Субота, 28 листопада на календарі. Бажаю приємного вечора, вихідного дня. Тим часом інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» пропонує об'єктивний погляд на події доби, що минає. В студії Павло Москальов. Доброго вам вечора. Не перемикайтесь. Протягом наступних 26 хвилин залишайтеся з нами, адже будемо говорити на такі теми стисло про головне. В Україні сьогодні вшановують пам'ять жертв голодоморів. Спеціалізована медико-санітарна частина міста Южноукраїнська отримала сертифікат системи управління якістю міжнародного стандарту ДСТУ ISO 9001. Тернівському болгарському товариству виповнилось 20 років. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, щорічно в четверту суботу листопада в Україні та в світі вшановують вбитих голодом під час геноциду 1932-1933 років. Президент Петро Порошенко разом із дружиною Мариною на колінах вшанували пам'ять жертв голодомору геноциду. 82-й роковини Голодомору геноциду присвятили людям правди, тим, хто зберігав свідоцтва та доносив їх до світу. За даними останнього дослідження, проведеного Інститутом демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України, спільно з американськими дослідниками, в Україні в 1933-1934 роках від голоду загинуло близько 4 мільйонів осіб, або ж 13% всього населення. Президентське подружжя поклало композиції з колосків та калини, переплетені стрічками в національних та скорботних кольорах, до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Голодомору 32-33 років на Михайлівській площі у Києві. Глава держави та пані Марина ушанували пам'ять всіх, хто загинув в одні з найтяжчих років в історії українського народу хвилиною мовчання та низьким уклоном. Біля пам'ятного знаку також були запалені лампадки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві традиційно біля собору Касперівської ікони Божої Матері розпочалась поминальна хода, що завершилась мітингом біля пам'ятника жертвам Голодоморів в Україні. Вже понад 20 років в останню суботу листопада по обіді на вулиці Садовій біля церкви збираються люди. Саме звідти вирушає колона небайдужих. Тих, хто вважає за потрібне нагадати мешканцям та гостям міста, листопад – місяць поминальний. Ходою люди йдуть до поклонного хреста, пам'ятного знаку жертвам голодоморів в Україні. Служать панахиду і згадують загиблих у трьох голодоморах, що смертельними хвилями прокотились нашою країною. Та ніколи ми це не забудемо. Це наш святий обов'язок. Обов'язок, як ми взяли на себе, відновити, відродити, зробити єдину, неділиму нашу неньку Україну. Україна із вірою і з пам'яттю повернеться на свій український шлях. Слава Україні! Вічна пам'ять героям, які загинули мученицькою смертю від голодомору, геноциду. Кількість загиблих від голоду лише в 32-33 роках, за даними істориків, перевищує 4,5 мільйона. Остаточну цифру не названо й досі. Причини виникнення голодомору в урожайний рік визнано як геноцид. Найбільше від голоду постраждали схід і північ нашої держави. Якщо зважити на все, то в Україні, мабуть, немає жодної сім'ї, яка б не постраждала в один з голодоморів. Для мене, як і для багатьох українців, страшні роки Голодомору – це, напевно, найпечальніша сторінка взагалі світової історії. І це не тільки розповіді моїх рідних і близьких, це не тільки конкретно визначені факти, але частина тих людей, хто пережили страшні роки, в тому числі після воєнного Голодомору, вони живуть споміж нас. Про безневинно загиблих нам нагадують запалені лампадки, а про цінність життя в ті роки – горщики з пшеницею. Наче говорять – цінуйте те, що у вас є. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні о 16:00 тисячі українців шанували хвилину мовчання жертв голодоморів та політичних репресій. О 16:00 також наші співгромадяни запалили на підвіконнях символічну свічку на знак пам'яті про тих, хто загинув страшною смертю під час геноциду українського народу. Кожен громадянин може запалити свічку і встановити її на підвіконні або ж на балконі, вшанувавши таким чином пам'ять мільйонів українців, які були вбиті голодом в Україні. Щорічно до акції приєднується все більше українців, котрі прагнуть пам'ятати історію своєї держави. Згідно з останніми соціологічними дослідженнями, 80% наших співвітчизників вважають події 32-33 років саме геноцидом. 24 країни офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Архів Служби безпеки України
України презентував матеріали кримінальних справ проти людей, які чинили опір діям радянської влади у 20-30-х роках ХХ століття, що в підсумку призвели до Голодомору. Комуністичний режим намагався не тільки приховати правду про ті події в Україні, але й назавжди знищити крихти пам'яті про цей злочин. Небезпечно було не тільки писати про це в пресі, листах до партійних вождів або ж до родичів за кордон, але навіть згадувати в приватних щоденниках. Будь-який необережний запис міг зруйнувати життя, вилитись в десятиліття таборів ГУЛАГу. Однак попри всі небезпеки, у найважчі часи знаходилися люди, що, відчуваючи свою відповідальність перед наступними поколіннями, не могли мовчати, намагалися розповісти правду. Цьогоріч ми згадуємо людей правди, тих, хто не боявся говорити та писати про Голодомор навіть в ті часи, коли це могло коштувати життя. Пом'янули жертв Голодомору сьогодні також і в багатьох країнах світу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках робочого візиту до Казанківського району перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Ромачук провів особистий прийом громадян. Серед питань – надання матеріальної допомоги багатодітній родині, сприяння у створенні інвестпроєкту для реставрації колектору, комуналізація лісосмуг і допомога воїну-інтернаціоналісту, учаснику АТО у створенні сільгоспідприємства. Микола Ткач у складі підрозділу «Фенікс» майже рік провів у зоні АТО. Розповідає, що побував у різних ситуаціях. Після повернення додому почав допомагати нашим хлопцям вже звідси. Зокрема, збирає теплі речі та гроші для своїх побратимів. Розповідає, що зміг би зробити більше, якби була змога працювати самому на себе. Тому і вирішив зайнятися підприємницькою діяльністю. Створити сільгоспідприємство для вирощування зернових. Підготував всі документи та відправив до профільного управління, але відповіді і досі не отримав. 2,5 місяці я подав документи, мені сказали, що жіть, прозванюйте. І от я дзвоню кожен день, крім суботи і неділі, і мені все відповідають, що ще немає рішення, ще не готове, ще немає рішення. Коли це все буде, не знаю. До кого обращатися, теж не знаю. Мені сказали, там робочі, які документи приймали, прозванюйте. Все. Я дзвоню, але ніяких кінців немає. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук зазначив, що це робота не одного дня. Бажані 20 гектарів просто так в оренду не можуть надати навіть учаснику бойових дій. Для цього потрібно організувати аукціон, на якому, власне, і буде вирішена доля державної землі. Я беру ваше заявлення. Я нічого зараз вам не відповідаю, я ваше заявлення беру. Значить, телефон у вас мой есть. Нету, значит, дайте мне, пожалуйста, на бумажечке. Вот, ага. Телефон работает 24 часа в сутки. Я буду стараться вам помочь, но там есть закон, я против закона не пойду, но буду стараться. Ольга Анатольевна на вашей стороне, поэтому она есть, она на неделю бывает по один сам. Мы вам будем стараться помочь, но в рамках чинного законодательства. Також під час прийому до Миколи Романчука звернулися з питанням ремонту комунальної дороги між селищем Троїцьке та Сафонове. Там лише одна школа, і під час підвозу дітей транспорт постійно ламається. Але із цим питанням, зазначив заступник губернатора, потрібно завертатися до працівників фонду регіонального розвитку. Інші звернення мешканців Казанківщини були вирішені на місці. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Визначна подія сталася у спеціалізованій медико-санітарній частині номер 2 міста Южноукраїнська. Медичний заклад третім в нашій області отримав сертифікат системи управління якістю міжнародного стандарту ДСТУ ISO 9001. Отриманню сертифікату передувала велика спільна робота медиків та спеціалістів державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Фахівці органу сертифікації цього підприємства ретельно перевіряли медико-санітарну частину на відповідність вимогам та стандартам, передбаченим в цій галузі. Это и наличие оборудования, это и правильность ведения процесса лечебного, это и обеспечение современными методами диагностики, проведение клинических испытаний. Это весь комплекс услуг, которые позволяют правильно поставить диагноз и провести качественное результативное лечение, эффективное. У медико-санітарній частині майже 750 співробітників. З них 122 лікаря, 346 медичних працівників середньої ланки. Зупинятись на досягнутому вони не збираються. На черзі – підтвердження акредитації медичного закладу вищої категорії.
качество – это такой динамический процесс, и тем более управление данным качеством в нашем лечебном учреждении должно постоянно совершенствоваться, будут внедряться новые технологии, будут проводиться учеба наших кадров, будет проводиться внедрение новых медицинских технологий, нового оборудования, новых методик. Это повышение качества, доступности оказания медицинской помощи, это стремление к усовершенствованию, которому нет предела, и стремление к европейским стандартам. Получать высшую категорию – это не самоцель. Получать сертификат на соответствие стандартам качества – это тоже не самоцель. Еще раз хочу подчеркнуть, что наша цель – это удовлетворять потребности наших пациентов 100%. Олена Пономарьова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває місячник знань з безпеки життєдіяльності та пожежної безпеки. В рамках заходу рятувальники проводять роботу, спрямовану на профілактику травмування та загибелі людей. Навчають школярів правилам безпечної поведінки. Цього разу завітала до 8 класів в школи номер 56 і номер 1 імені Олега Ольжича. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в ході зустрічі з школярами розповіли про свою повсякденну роботу і основні завдання, які щоденно виконують рятувальники. Як поводитись, якщо в приміщенні виникла пожежа, що не можна робити при знаходженні вибухонебезпечних предметів. Також дітям розповіли про роботу піротехнічної служби, різновиди вогнегасників та способи їх застосування у тих чи інших випадках. А теперь сейчас поговорим о первичных средствах пожаротушения. Может, кто-то знает, какие бывают огнетушители? Для того, чтобы ликвидировать пожар на небольшой плоскости, когда огонь еще не набрал силу, это могут быть бензин, маслянистые жидкости, то, что невозможно потушить водой, оно расплывается. У рамках заходу дітям продемонстрували захисний одяг рятувальників і навіть дозволили приміряти. І щоб діти краще засвоїли всі теми, про які розповідали ДСНСники, школярам показали відеосюжети. Наостанок рятувальники нагадали номер 101, за яким слід негайно телефонувати у разі виникнення будь-якої небезпеки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тернівському болгарському товариству імені Івана Вазова виповнилось 20 років. Святкові заходи з цієї нагоди відбулись в будинку культури «Софія» у мікрорайоні Тернівка. Громадську організацію «Тернівське болгарське товариство імені Івана Вазова» створено в жовтні 1995 року в Тернівці. Це історичне поселення болгар у великому мікрорайоні Миколаєва, яке було засновано ще в 1792 році. На свято завітали почесні гості, представники обласної і міської влади, посольства Болгарії. Поздравить всіх вас з цим ювілеєм, іменно за того, що тут зберігалось. Это болгарское сердце. Мы, болгары, действительно стойкие. Некоторые говорят упрямо, может быть. Но это прекрасно, потому что в конце концов это нас сохранило как народ, это нас сохранило как нацию. Офіційно своє товариство тернівські болгари створили 20 років тому. З 2013 року його очолює Олександр Атанасов. Общество возникло даже раньше, чем 20 лет, вот, но как бы оформляли уже его официально, это 20 лет назад. Мы собрались энтузиасты своего, как бы сказать, дела. Товариство спрямувало свої зусилля на відродження болгарської мови та культури в Тернівці і Миколаєві, проведення наукових досліджень у галузі болгаристики. Наша діаспора дуже велика в Миколаєві, це більше 6 тисяч. І хочу сказати, що ми завжди вели дуже активну діяльність по відродженню болгарського язика і культури. З обществом проводиться дуже багато мероприятий. Більше всього підтримується це видання книг по болгаристиці, по історії Болгарії.
Болгарська громада бере активну участь в культурно-просвітницькому житті Миколаєва. У 2013 році при Чорноморському державному університеті імені Петра Могили було відкрито Центр болгарської мови та культури. На курсах у ньому навчаються усі бажаючі студенти, які мають можливість поглибити свої знання на практиці. Мотивация совершенно конкретная. Кто изучает и показывает успехи в изучении болгарского языка, едет в Болгарию. И в Болгарии, конечно же, нужно общаться на болгарском языке. То есть это такой огромный бонус, за который они сражаются. Товариство підтримує зв'язки з болгарськими громадами різних країн. У день відзначення ювілейної дати в залі панувала святкова атмосфера. Лунали привітання і теплі побажання подальшого розвитку. Свої виступи підготували хореографічні і вокальні колективи. Ну, честит рожденден нашето дружество, искам да кажа, че това е най-хубаво, което може да стане с човека, а с общество най-повече. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Програма гостьових виставок у галереї на Спаській 45 продовжується. Третю подібну присвятили київському художнику Олексію Малих. Напередодні ця експозиція була представлена у столичній виставковій залі «Цех». Олексій Малих – один із небагатьох представників української художньої школи, який пише абстракцію. Стверджує, що роботи, які він створює, з'являються самі по собі. Власна експозиція «Львівські стіни» доводить це. Автор відвідав історичний центр України. Під час відпочинку пішов на екскурсію до Личаківського кладовища, а на підході потрапив на дивовижну вулицю. Живопись, яку дає природа, стіни, стіни несуть інформацію, яка невербальна, вона на відчуттях, на яких-то не треба нічого придумувати. Я це побачив і використовував у своїх роботах. Мистецтвознавець Олександра Філоненко розповідає, що ідея запросити Олексія до Миколаєва була спонтанною. У галереї на Спаській 45 вже стало традицією завершувати виставковий рік експозиціями гостей. І цього разу вибір пав на абстракціоніста. Художников абстракционистов у нас нет. И мы вот как раз с Александром Анатольевичем Скляром, владельцем галереи, сидели, ждали начала вот мероприятия и посчитали, что за уже 12,5 лет существования галереи это у нас только третья выставка абстрактной живописи. Хотя это очень мощное направление искусства во всем мире, и в Украине, в принципе, оно тоже не самое слабое, не самое последнее, поэтому как-то надо это показывать. Виставка абстракції «Львівські стіни» Олексія Малих працюватиме до 24 грудня. Тож не пропустіть можливість порівняти власні сприйняття Львова із роботами художника. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна ввечері 27 листопада запросив городян на відкриття виставки творчої родини «Маркітан» під назвою «Ой, там на горі». Експозиція складається із трьох комплексів – авторська лялька, живопис і графіка. Зокрема, ляльки виготовлені мамою родини – Оленою Маркітан. Глядач поринає у казковий світ ангелів, королев, ляльок в образі дитинства, ночі, долі. Загалом їх 33, а поштовхом для виготовлення стала службова необхідність. Ну, це вийшло так. У мене був неіспользований творчий потенціал багато-много років. І... просто с детьми, с учениками художественной школы, где я работаю, решила сделать кукол. А для этого мне нужно было самой попробовать. Раз попробовала, два попробовала, но мне это увлекло. Потом не смогла остановиться. Автор навмисно не виготовляє вродливих ляльок, проте вони все рівно викликають позитивні емоції. Батько родини Олексій Маркітан презентував на виставці 16 власних живописних творів. Виставкова діяльність Олексія розпочалась у далекому 1988 році молодіжною виставкою в Москві. Потім були Данія, Люксембург, Бельгія, Німеччина, Турція. Персональні виставки відбулись у Миколаєві, Одесі, Запоріжжі, Львові, Дніпропетровську. Но мне сама идея понравилась, когда она сказала, потому что кукла – это что-то всегда домашнее. То есть мы выросли на кукле, это семья, очаг, дом, это что-то такое, поэтому это как бы естественно и наложилось сделать общую выставку, чтобы ее поддержать, чтобы это освежить. Но мне кажется, все-таки это именно бенефис Лены, потому что куклы просто сели здесь и дали какую-то усмешку, солнышко.
Ще один талановитий учасник експозиції – донька Олексія та Олени Олександра. Наразі дівчина мешкає в Одесі, працює в галузі живопису і графіки. Також вона захоплюється ліпленням та анімацією. Відвідувачі музею мають можливість познайомитись із 12 роботами майстрині, серед яких є ілюстрації до збірки казок Еми Андієвської. Павло Москальов, Інга Хоржевська, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародний семінар з айкідо відбувся цими вихідними в Миколаєві. Організатором заходу виступило Миколаївське міське просвітнє товариство японської культури Татікадзе. Семінар відбувався під керівництвом майстра 6-го дану Гюнтера Штегера. У стінах Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки зібралось понад 100 дітлахів з кількох областей України. Змагання за айкідо не існує. Учасники проходять атестацію для підвищення та отримання данів і поясів. Головна концепція айкідо – розвиток особистості посередництвом спілкування з природою, суспільством та Всесвітом. Тобто є цілий перечень, що чоловік, приходя в зал для заняття, має виконувати, так як дитина. Тобто є етикет, є положення, є вчитель, внимательне розглядання технік. Подібні семінари проводяться двічі на рік. Захід присвячений майбутній атестації та допомагає учасникам розвивати свої здібності і відточувати власну майстерність. Продовж 2 днів учасники розглядали технічні моменти з різних видів атак, як кажуть, з потом пізнаючи нові аспекти бойової майстерності. Такі семінари дають можливість рекламувати в хорошому розумінні і нашу державу, і наше місто. І відчувати, як батьки хвилюються, тому що вони кожен бачать, що серед них є багато майбутніх достойних спортсменів. Основним куратором семінару став Гюнтер Штегер з Австрії. Сенсей займається практикою айкідо вже 37 років. Майстер 6-го дану працює з людьми різного віку, побував у багатьох країнах світу. Та семінари для дітей – його улюблені. До Миколаєва приїздить вдруге. Під час семінару Гюнтер Штегер постійно перебував на татамі, допомагав дітям та ділився своїм досвідом. Дуже цінить те, що діти, молоді люди, да, займаються іменно цим спортом, і він хоче, щоб ця зв'язь була не тільки в Миколаєві по Україні, а також ну, за кордоном. Окрім дітей, у семінарі брали участь і активні батьки, котрі разом зі своєю малечою долучилися до занять. Деякі з них так захопилися концепцією айкідо, що вже досягли певних результатів у розвитку своєї майстерності. Спочатку привів дитину, почав займатися дитином, все підглядував через щелочку, що ж там твориться в залі, відбувається, поки мене от на таке, ну, на похоже мероприятие не пригласили посмотреть, що ж воно таке на самом деле, це айкідо. Попробував, понравился. Ну і як последствия успішно здав на чорний пояс. От вже весною преподаю в цьому клубі. Мені більше всього в айкідо подобається робити броски. Кошинаги і бросок через плечо. Я у свого папи учусь, і мені це подобається. Ми регулярно ходимо на заняття 3 рази в неділю. Кожен раз це різнообразні упражнення на розтяжку, на отрабатывание различных приемов. В общем, мы довольны. Это вид спорта, который позволяет быть здоровым, спортивным, плюс самооборона в первую очередь. Семинар відбувся у дружній та веселій атмосфері. Та попри це, дисципліна для маленьких спортсменів на першому місці. А слова вчителя та сенсея для них – закон. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все на сьогодні. Але робота журналістів-інформаційників телеканалу «Миколаїв» не завершується. Завтра о 19-й годині в ефірі телеканалу «Миколаїв» на вас чекає мій колега Володимир Лисюк з підсумком останніх 7 днів. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Бажаю гарно відпочити в неділю і з новими силами, новим натхненням приступити до робочого тижня з понеділка. А ще бережіть себе і своїх близьких. До побачення.